А ми Тож ми продовжуємо наш продовжуємо. прямий ефір. Тим паче, що у нас в студії вже є гостя. Яку ми раді вітати. У нас Вікторія Іванова, кандидат студентський мер від міста Миколаїв. Вітаємо тебе, Вікторія. Дякуємо за те, що завітала зранку до нас. Вітаю вас. І так, розпочнемо нашу розмову. Так, скажімо так, передвиборча кампанія. Ми знаємо, що ти кандидат в студентський мер, і хотілося б дізнатися, чому саме вирішила стати студентським мером. Ну, тому що в мене вже був такий досвід. Я приймаю участь у даному заході вже четвертий рік. І, знаєте, подивилась на роботу попередніх магістратів, попередніх мерів, і я зрозуміла, що вони не наділені достатньою кількістю повноважень, і було б дуже добре добитися того, щоб студентський мер був не номінальною, просто от як картинкою, а щоб він виконував реальні якісь функції. Я вважаю, що на правах стажера міської ради я можу якось впливати на це, так, лобіювати таку ідею. Угу. Як взагалі прийшла до Студреспубліки, до студентського мера? Десь почула про це і вирішила, так, я можу стати студентським мером? Або, можливо, хтось порадив? Ну, насправді, я в Студреспубліці приймаю участь уже вчетверте, а 4 роки тому мені просто подзвонив знайомий, сказав такий, гей, поїхали з нами, буде весело, будемо відпочивати. Того року я стала членом студентського магістрату, потім закінчувала коледж, вступні іспити, трошки не було часу займатися цим, і от у мене є час, у мене є бажання, і я дійшла до думки, що треба займатися. Угу. А взагалі, як студентський мер, майбутній студентський мер, що плануєш зробити за час, окрім того, що наділити більшими повноваженнями, більш ширшим спектром, так? Що для студентів ти можеш запропонувати? Ну, насправді, я коли вирішила стати студентським мером, я написала таку величезну програму, там сторінок 15 було. А якщо так коротенько, то поліпшити комунікацію між студентами і владою, тому що дуже часто, на жаль, місцева влада не чує або робить вигляд, що не чує. І треба якось, робити якісь зустрічі відкриті. А також, якщо культурне життя брати, то це різні майстер-класи, тренінги. А також я планую, якщо я стану студентським мером, планую організувати такий турнір по сучасному кіберспорту, по нетрадиційним видам спорту різним. Mm-hmm. Тобто я вирішила так брати так масово з усіх фронтів. Ти сказала, що попередні студентські мери були більш номінальними такими особами, майже нічого не могли вирішити. Як ти наважишся, як ти зможеш змінити цю ситуацію, тому що якщо до тебе люди не змогли цього змінити, можливо, в тебе якась стратегія є або плани? Ну, скажімо так, я йду на цю посаду після стажування в міському міськвиконкомі, і частково я знаю тих людей, до яких я буду потім ходити і казати, ось давайте ми приймемось цей документ. Зв'язки з громадськістю вже є. Є, трошки. Угу, також наша гостя сказала, що в неї було на 15, здається, аркушів передвиборча програма. Як ти можеш це все виконати? Тому що дуже багато, 15 аркушів і обіцянки. Ми дуже звикли до обіцянок. Так, а що справді? Тому що дійсно, ну, 15 аркушів, я хочу відразу сказати, можна 72-м шрифтом зробити. Якраз 72. Ну, насправді, там є... Кожному пункту є такий мій особистий коментар на тему, це я можу сама зробити, це мені потрібна моя команда, це майже нереально, але якщо я зроблю, то мені просто скажуть, вау, це просто супер. Насправді, в мене вже є команда людей, але набір в цю команду не зупинений, всі бажаючі на конкурсній основі можуть приймати участь. Умови конкурсу у групі в соціальній мережі ВКонтакті, команда «Вітер перемін». Там є всі умови, тобто там написано, що треба заповнити, по-перше, резюме, по-друге, там прийти на деякі свята, які ми робимо, і по-третє, бути, там є декілька пунктів, що треба бути креативною людиною з нестандартним мишленням і змогою, навичками якихось
стресових ситуацій, от якось дуже оперативно і брати на себе, мабуть. Прозвучала фраза «Команда Вітер Перемін». Так, що це за команда? Мені цікаво про твою взагалі команду. Скільки це вже людей? Тому що, ну, знаєш, частіше всього, як політики, я і моя молода команда. Там. А хто ж там в тій команді і скільки вже у вас однодумців? Ну, насправді в цій команді є студенти з усього Миколаєва. І не тільки з Миколаєва. Я долучала студентів дуже креативних. Це мої друзі з Харкова, з Західної України, з Івано-Франковська. Я просто подзвонила своїм друзям, знайомим, сказала: «Чуваки, ходімо зі мною». Люди стали і пішли. Так. Ця команда, вона необхідна мені для того, щоб я могла якось працювати далі, для того, щоб перемогти на Студреспубліці, тому що Студреспубліка – це 100% командна гра. Там людина, яка не може працювати в команді, вона просто не може перемогти. Твій стимул – перемогти на Студреспубліці, стати студентським мером або допомогти студентам. Що важливіше є? Я вважаю, що важливіше допомогти студентам, тому навіть якщо я не виграю цю Студреспубліку, я все одно буду далі працювати, тому що маю деякі ідеї, деякі проекти. Також ми маємо деяку інформацію ще додаткову, так, тому попросимо наших режисерів. Так, у соцмережах ми знайшли твої фотографії з твоєї команди, хотілося показати їх нашим телеглядачам, щоб ти прокоментувала. Тож ми бачимо. Ну, це насправді зйомки були, от перше фото, це були зйомки інтелектуальних ігор у цьому ж, на цій же телестудії. Це з віце-губернатором Оксаною Альбіною на футбольному матчі. Це, якщо не помиляюсь, 1 травня. Це перший день стажування у міській раді. Тож, як ми бачимо, досить активне, насичене в тебе життя. Ти постійно чимось займаєшся, з кимось спілкуєшся. Окрім того, хотілося б тебе запитати, дивись, ти хочеш зробити такі величезні зміни, по суті. Тобто, головне і стимул для тебе – це залишитися студентським мером-реформатором, в історії залишитися, чи все ж таки допомогти просто студентам? Головне – це допомогти студентам і, знаєте, увійти в історію, а не вляпатися в неї. Я думаю, що це найголовніше, дійсно. А у нас в гостях претендент на студентські мери. На Вікторія Іванова. Так, отож, добігає завершення наша розмова з нею. Я наостанок хотів би сказати, що бажаємо тобі перемоги. Бажаємо тобі не тільки перемогти, навіть якщо так станеться, не буде перемоги, але все ж таки не впадати духом, разом з своєю командою реалізовувати заплановане раніше передвиборчі кампанії, тому що найголовніше – це показати студентам, що ти дотримуєшся свого слова і, можливо, наступного року тоді буде перемога. Отож, в будь-якому випадку бажаємо бадьорості та гарного настрою на сьогоднішній день та на наступні дні, тому що новий день для того і створений, щоб піднімати настрій.